Вітаю. Пропоную прогулятися східним узбережжям острова Хортиці від південної частини наукового містечка і до балки Капралки. Інша її назва – Корнієва. А зараз я знаходжуся поблизу скелі, яку ми знаємо під назвою Фонарьовка. Десь тут, неподалік, був маяк-фонар, тому і скеля отримала таку дивну назву. А цікава ця скеля тим, що має малюнок у вигляді якоря, символа менонітів. Видряпаний він був, напевно, ще наприкінці 19 століття. Як ви знаєте, тут, на місці наукового містечка, знаходилася менонітська колонія острів Хортиця. Подібних малюнків на скелях східної частини Хортиці є три. Один трохи вище за цю скелю, а ще один трохи нижче за течією Дніпра. Далі я по асфальтовій доріжці обійшов базу відпочинку ДСС і підійшов до Дніпра вже у приватному секторі. Потім продовжив рух уже узбережжям. Десь тут була пристань колонії, але від неї не залишилося і сліда. На узбережжі багато посіялося маленьких дерев – це тополі та верби. За кілька років, напевно, тут буде невеликий гай. Подивимося, як Бог дасть, доживем. Металісти у пошуках здобичі минулого року пройшлися берегом, але видно, що і цього року хтось із них вже тут спробував щось знайти – копали. Мандри берегом цікаві й тим, що ми ніби переносимося на 70 років назад та дивимося, якими були ці береги до побудови Каховської ГЕС. А також бачимо, як річка ніби дихає. Тобто під час весняної води рівень Дніпра піднімається та зникають прибережні коси, ховаються піщані острови. А вже в липні побачимо, як коси та острови знову з'являються, коли через спеку річка починає міліти. А це ось місце, про яке я розповідав у минулій подорожі. До цього місця веде стежка від комплекса «Священний Хортицький дуб». Тут на схилах є огорожа, хтось живе, а ще тут є гавкучі собаки. Видно, як Дніпро відійшов, та з-під води з'явилися величезні хортицькі пляжі, та вільне місце відразу заповнюється рослинністю у вигляді молодих дерев. А ось я підійшов до острова Ростьобина. Острів знаходиться між балками Костіною та Башмачкою. Минулого року він припинив бути островом. Тепер це напівострів. На нього можна перейти по доріжці. Зараз це важко зробити, не замочивши ноги. Але врідку туди можна потрапити суходолом. Як ви знаєте, острів назвали на честь козацького рибалки Ростьоби. І тепер там сучасні рибалки постійно ловлять рибу. Хотів подивитися на острів з висоти. І тепер, щоб потрапити вниз, до води, треба пробиратися стежками кабанів. Я цього разу не перейшов на острів. Задовільнився краєвидом з Хортиці. А тут, як і усе узбережжя, засіяно молодими деревами. Також є кілька пнів від дерев, які, напевно, росли тут ще до виникнення Каховського водосховища. А ось це місце цікаве тим, що тут у кінці 1980-х працювали запорізькі археологи. Знаходиться воно на лівому схилі балки Липової. Археологи розкопали тут залишки житла доби бронзи. Серед іншого, тут також було знайдено уламки посуду, кам'яні зернотерки та бронзові шила. Повертаємося на узбережжя та бачимо кам'яний насип, що було збудовано на початку 2000-х років для укріплення берегів Хортиці від розмивання. А береги Хортиці поряд круті, високі і часто обсипаються, тож дертися на них важко і часто неможливо. Потрапити на острів відносно легко можна тільки там, де до берега спускаються балки.
А ось цей камінь цікавий тим, що тут один з мешканців Вознесенки, чи то Олександрівська, залишив свій автограф. На кшталт «Тут був Вася». Тільки цього Васю звали Фьодор Єлісєвич Кравець. Він, так би мовити, застовбив цей камінь за собою. Цей напис зроблено, напевно, вже після 1918 року, тому що без ятій. Але, як кажуть, зі знанням діла і каліграфії. Продовжимо рух далі узбережжям на південь та бачимо руїни водокачки. Свого часу вона забезпечувала водою потреби Інституту Цимет. Вода, напевно, використовувалася для поливу. Навіть у піску можна побачити залишки металевої труби. Хотів сам побачити і показати вам одну із хортицьких запрут, першу з декількох. Проте зараз вона разом із кам'яною греблею затоплена водою. Напівзапруди були збудовані у формі літери Г у кінці 19 століття для захисту берегів Хортиці, спрямування течії та покращення фарватеру. Тож продовжуємо рухатися і опиняємося поблизу балки Капралки. Тут десь у землянці чи у хаті мешкав старий капрал, що охороняв сади Потьомкіна. На жаль, поки так і не вдалося встановити, де перебувало його помешкання. Зараз дуже гарно можна розгледіти, що трапляється під ногами. І треба бути обережними. Тут є повалені дерева, стовбури яких вже згнили, а на місці стовбурів утворилися небезпечні ями. Далі я піднімався схилами балки вгору. Тут, подекуди, можна побачити сліди диких тварин та місця, де вони відпочивають. Ось і завершилася подорож східним узбережжям Весняної Хортиці. Ми поблизу скіфського стану або Зорової могили. Тут встановлений ось такий стилізований скіфський казан. На цьому все. Дякую за увагу та гарну компанію. До зустрічі!